Привіт, друзі! Сьогодні я йду за грибами. Мені, я тільки приїхала машиною в нове місце, мені це порадило, я тут ще не була ніколи. І бачите, яке живописне місце. Одразу хочу вам показати. Тут річки, тут гір сходить. Ох, яка красота, такий місточок. Зараз я буду якось ним переходити. Я, правда, взулася взагалі неправильно. Взагалі не так треба, вони ті просівки брати для цього маршруту, але ж вишиві. Ви бачите, які файні місточки? Мені, якщо чесно, лячно, але я йду якось. Йду, йду. Тут досить високо, але, на щастя, зараз тепло і річка не глибока. Дощу не було давно. Покажу вам таку красу. І трошки покажу вам дорогу до грибів. Я маю надію зібрати сьогодні лисички. Мені порадили місце, де їх має бути дуже багато і вони мають бути дуже великі. Не знаю, не було? Спробую. Що там є? Але дуже гарний пейзаж навколо, тому хочеться з вами поділитися. О, вже бачу рижика. Бачите? Вже гарний рижичок. От так. Тут знов річечки. Це якесь місце купи річок, котрі сходять з гір. Ой, ну дуже гарна місцевість. Я навіть нічого не знайду. Я все одно задоволена, що я сюди попала. Тому що прям одразу мені гарно. Яка краса. Карпатська. Йти мені ще приблизно 5 кілометрів до того місця з лисичками, але я вже вся насолоджуюсь. І ось моя перша знахідка. Ще дорогою. Красень рижичок. Такий гарний. Все, беру його. Ой, зламала шапочку. Ну, він не чистий, на жаль. Тому я зараз дістану свого ножика і подивлюсь, чи я беру його, чи ні. Отак. Кладу в корзиночку. Ще один. Тут я бачила десь. О, малючок. От, скоріше за все, малючок буде кращий. Трошки його вже. Ні, малючок просто з'їджений. Ну все, йду далі. Все ж таки за лисичками. Яка цікава квітенька, бачите? Навіть це не дзвоник, а щось взагалі незрозумілої форми. І ось, друзі, моя перша знахідка по лисичках. То, чого б дуже хотіла сьогодні назбирати. Вон одна, друга, вони трошки тут... Травці присіли. Бачите, які? Ще одна. Так. Зараз я їх зберу. Дві такі красунькі. І ще одна тут. Клас, початок є. Початок є і гарний, іду далі. Вже навіть поставила свою корзинку біля. Ось ще красунечка. Я так розумію, що я натрапила на якусь лисичкову стежку. Знаєте, таке буває. О, ну ця вже гарна нога. Мені обіцяли, що тут будуть дуже гарні лисички. Так, тепер з вами шукаємо. О, бачите? Ось вони красунечки. Це щось таке малесеньке. Навіть, мабуть, брати не буду, бо щось дуже малесеньке. Тому щось не дуже. О. Так, шукаємо. Може, тут же хтось і до мене був. Це таке. Ось бачу, але теж щось дуже маленьке. Вже більше нема. А так хотілося. Ну що, друзі, на жаль, нема. Ну що, як буде, я вам покажу. Так, ну що, пройшла я вже кілька кілометрів.
по тому, як мені розказували, це десь тут має бути. Хочу з вами одразу шукати. Ой, ви побачили. Мох такий, знаєте, що вже схожий до тих. О, да, це тут, бачите? Щось не є поля, мені казали, що мають бути поля лисичі. Може, ще треба пройти, але вже трошки є. І такий, зараз буду збирати, спочатку покажу вам той неймовірний ліс. Яка атмосфера, а які звуки, які аромати. Шкода, що не передає камеру ароматів. Це диво просто природне якесь. Так, зрізаю лисичку вже. Купила собі таку триножку, щоб вам було ще цікавіше. Поставте мені, будь ласка, за це лайк. Бо дуже хочу, щоб вам було приємно дивитись відео. От, і зрізаю. Багато підписничків моїх дорогих, дякую вам за то, пише, що вони збирають одразу чисту лисичку. Я думаю, то може я з тою триногою теж можу збирати хоча б більш-менш чисту лисичку. Тому що потім її чистити вдома, це така окрема щастя. Так, а що тут я зрізала? Бачите, яка грубка. Цікаво. Отак. Так, от нарізала трошки. Ну, тут поки що все. Ну, так маю трошки лисичок. Іду далі. Ну, поки що до полів лисичок я не дійшла. Збираю по одній. Так, шукаю, що з вами. Ось. О, це вже декілька є одразу. Отак. Так. А от ще. Грубка. Яка гарна. Ще одна. Так. Ось так. Маю трошки ще підчищу, бо не встигла все встановити. Піду далі шукати. Шукаємо разом, бачите? І знаєте, що цікавого в цьому? Що вони різні. Мені здається, це якраз є оці два різні сорти, чи що. Бо це, хоча це ще така жовта лисичка. А то взагалі у мене тут є в кошику, бачите, яка? Блідно-блідно-біла така лимонна лисичка. А є оця жовта. Так оця блідна, мені здається, то є оце білі лисички, що мені писали, що їх кілька видів. Ну, поки небагато, ще шукаю. Ще невеличка компанія лисичок. Знайшлось. Так. Ще три такі симпатяги. Трошки ще оце підчищу. Корінчик. Хоча це не корінчик, звісно, а плодова ніжка. Поки я шукаю лисичок, бачите, на що яку я штуку натрапила? Якийсь такий гриб. Взагалі дивовижний. Він не просто білий, він як сніг, що тільки випав, знаєте? Він просто, ну, білосніжний. Якісь такі, як ніби голочки в нього є. Ой. Такий цікавий гриб дуже. Я такого ще не бачила, одразу звертаю на себе увагу. Я знаю, що мене дивиться там люди, що просто мега розбираються в грибах. Я вам дуже вдячна, що ви мені прям по на якій минуті пишете, знаєте, ну, той гриб. Бо іноді пишуть то моховик, а я, знаєте, на 5 грибів думаю, що то моховик. Ой, я знайшла лисичку. Я поки той білий гриб вам показувала, що знайшла лисичку. Ой-ой-ой. Ох, ось вони як ростуть гарнесенько.
І ось тут є. Клас. Так. Така яскрава лисичка. Тут дуже волого. Тут такі мохи. Я йду, кросівки не ті вдягла, що треба, знаєте, ноги вже мокрі всі, тому що кросівки з тканини в сіточку. Я не знаю, як то мені на то стало розуму, але вже що є. От. І ось така вона гарна. Тут собі сидить лисичка. Пробивається крізь мох, і вона тут, бачите, сильніша, така товстенька. Я якраз і хотіла, я питала у людей, де позбирати товстеньку лисичку. Так, тут ми все прикриємо гарно. Далі дивимось. О. Ще одна. Корзиночку біжи. Так. Ще є. Група сидить. Група в жовтому, в помаранчевому. О, це велика, але вона якось незрозуміло виросла. Бачите, вона застрягла. Мене, вибачайте, що я дергаюсь, бо мене просто доїдають комарі. Цього року мене кусають комарі. Ніколи не кусали. І тут привіт. Вони просто скажені цього року. А я не думала, що тут настільки вологі ліси, саме в цьому місці, а на вулиці дуже жарко, то я вділася в шорти та футболку, навіть нема чим захиститись. Ну, ніби якась кофта є, може, щас переодінуся. Бо я так відчуваю, що вони мені таки доїдять. От так, зараз почищу і кину корзинку. Не можу не показати ту красу. Я просто в захваті від цих місць. Співають пташки, смирічки рівнесенькі аж до неба. Такі мохи. І я тими мохами йду, шукаю собі лисичок та інших грибочків. Трошки павутиння є. Бачите, які місця. Лисичок нема, але краса повсюди є. Це як з якоїсь передачі Discovery Channel. Знаєте? І це космос. Ще такі звуки птахів, такі чорні смірічки, такий таємничий ліс. На дорозі. Ой, це лисички, да? О, це лисички! Дівахи, я вас знайшла нарешті, бо я вже стільки пройшла, що то капець. Як блищать на сонечко. Де мій ніж? Гарненькі. Які гарні лисички. Так, достаю свого ножика. Як він там відкривається? Отак. Зрізаю. Ух ти! Клас. Це класна лисичка. Це класно. Може, це вже здорові, знаєте, тут ніхто не збирав. Мені здається, бо вряд чи би їх хтось пропустив. Може, я вже в тому загадковому
лисичковому лісі, про котрі мені казали. Трошки сонце вийшло, і він одразу став такий більш веселий. А то я йшла, ну просто як... А мені здається, вон. А ну, бачите? Вон воно руденьке. Так-так-так. Я в цьому лисичковому лісі не обійде. Лажу. Чесно кажучи, тут конкретно страшно. Тут такі ліси. Тут... О, друзі! Я такого ще не бачила. То лисички. Це жесть, то лисички. Я навіть ці полишила, я біжу, я вже корзину полишила, все покидала. Це лисички. Я просто такого не бачила одразу. Я просто виросла в місті, я зрозумію, що люди, котрі хоч колись щось збирали, вони не розділюють зі мною того ентузіазму, але для мене це просто космос. Стільки лисичок в одному місці. Блін, я знайшла цей ліс. Хоч тут і страшно, що капець, бо мені здається, що тут, ну, реально, кожні півхвилини, що тут зараз ведмідь якийсь вилізе, тут просто не душі ніде. Тихо, самі природа, смирічки я. Коли ще, знаєте, трошки оце сонце вийшло, воно ще нічого. О, ще лисичка. Он лисичка. Вон там лисички кругом. Це клас. Зараз я буду збирати. Я знайшла це лисичкове місце нарешті. Нарешті. Бо я тільки, знаєте, оспівано легендами кількість лисичок в Карпатах, що люди збирають купу кілограмів одразу. От. Я таких місць не могла знайти. Я виходжувала дуже багато, аби назбирати. А тепер бачите це все кругом в лисичках. Тут же хтось збирав, до речі. Це я вже залишки збираю, бо я бачу купу нарізаного корінечка. Навіть, чесно, я в такому захваті, у мене просто перехопило навіть дихання, якщо чесно, я такого ніколи не бачила, такої кількості лисичок. Я навіть... Телефон впав в обморок, ви розумієте, разом з штативом. Від щастя лисичкового. Це така кількість лисичок. Так, продовжую збирати. Ось мої красунечки. І знаєте, що стало так темно? І гром я почула, що вже гримить десь. Я, звісно ж, не на самій горі, десь більш-менш на зені. Наді мною дуже багато дерев, але все одно під час грому та сильної грози не дуже добре знаходитись в таких місцях. Ось скільки їх. Ой, це просто сказка якась. Це просто сказка. Це казковий збір. От. Вже деякі я вам не показую, як я не всі знімаю, бо боюсь дуже промокнути сильно, якщо буде сильна злива. От. Ще й грому трошки боюсь. Ну, не так, щоб сильно, але тут не так давно, десь кілька тижнів тому, вбило двох туристів на говерлі. Ну, це, звісно ж, тому що вони високо були, але я не так високо зараз. Але все одно природа не любить дурнів, знаєте? Природа любить, коли до неї відносяться з повагою. Тому сили природи дуже важливо поважати і дбати про свою безпеку. Розуміти, як себе поводитись і в лісі, і в горах. Ось така краса.
Неймовірно. Збираю, збираю. Ось яка краса збирається. Які гарненькі. Бачите, вже я маю трохи в корзині. Треба трошечки швидше збирати. Вже, мабуть, трошки тут позбираю, а потім вам покажу. Я думаю, що якщо піти далі, то буде ще більше. Але треба зайти туди, куди люди не заходили. Я не знаю, чи вийде в мене цього разу, тому що треба екіпіруватись по-інакшому підготуватись, взяти з собою їжу, воду побільше, може чоботи, не знаю, може якісь інші кросівки, аби не промокли ноги, і піти, скоріше за все, я зроблю таке відео. Напишіть мені, взагалі цікаво вам було подивитись таке відео в пошуках лисичкових полян величезних. Так. Збираю. Вже тут лисичечко. Ось вона, моя красунечка. Ах, тут вони гарні. Якраз такий розмір середній, знаєте. Невеликий, не малий. Клас. Ось моя корзиночка, вже наполовину я назбирала лисичечок. Бачите, яка краса. Гарні лисички. Іду далі. Це така велика лисичка, гарна. Галявинки тут нема, але дивіться, як гарно. І росте гарно. Ох, красунка. Беремо. Ось вона. Так. Корзиночку йде. Все, друзі, там же я зібрала. Йду далі. Йду далі цим таємничим лісом. Лисичковим. Хочу з вами знайти. Знаєте, одразу з вами знайти. Може, ще повезе на галявину, знаєте? Так, а що дивимося, що то є? Щось жовтеньке. Це теж лисички, але це здорові. Ось ще та величенька. Теж гарна. Ох ти. Великі лисички. Мої корзинці. А ось їх. О, це тут теж така сімейка, але тут невеличкі. Невеличкі сестрички, лисички. Так. Так. Ось цю зараз ще візьмемо. Групку. Чую, що прийшла до якогось струмочка. Вже на фоні ви його теж маєте чути. Додає такої, знаєте, релакс атмосфери до цього лісу. Але хочу ще знайти таку прям галявину лисичку для вас. Іду далі. А ось знайшла якісь дорогою гриби. Я не знаю, може це якийсь величезний делікатес. Я таких навіть не бачила раніше. Групою такою ростуть. Фіолетово трошки по краю в них. Такий цікавий грибок. Може хтось знає, що то є. Дивіться, яка сироїшка. Сіра якась така. Гарний колір. Мабуть, оце ви їх називають голубінки, скоріше за все, бо вона дійсно як така
сіро-блакитна трохи. Як цікаво. Тройне дерево одразу. Чи четверне навіть. Четверне. Чотири стовбуру. Чи п'ять? П'ять стовбурів. А я в пошуках лисичок іду. Там є струмок, от його ще можна було би перейти, він невеликий, і піти ще вище в гори. Грому більше нема, тому, може, я і ризикну. Я зараз тут невеличке коло дам, знаєте, якщо нічого не знайду, то піду собі через струмок переправлятися. Бо поки що я не бачу помаранчевих галявинок. А мені так сподобалось збирати на галявинці лисичкові, що я прям хочу на галявинку тепер натрапити. Тепер же все. Життя жирне пішло. Смак життя побачили. Ну що, йду собі шукати. Дивіться, яка картина, яка купа лисичок, як гарно. Це одна галявинка, ось я переходжу, це ще одна галявинка. Дивіться, які вони гарні, які великі. Клас. Ось ще. Ну, це не краса, це дуже краса. І он ще. І ось ще. Кругом лисички. Ще знайшла галявинку. Бачите її? А я вже бачу. Зараз з вами знайдемо. Йо, я бачу там купу, просто купу, і, мабуть, ви не бачите на екрані. Я вже все покажу. Дивіться, дивіться. Ось галявинка. Галявинка така лисичкова. І ось я проходжу, я не знаю, скільки тут. От. Все з вами, все онлайн, кроків. І ось, зараз я це все позбираю. Дивіться, ось це ціла купа, ось ціла купа, і ось просто купіще лисичок. Зараз мені в коментах напишуть, то ви не бачили велику кількість лисичок. Для мене це багато, якщо що. Збираємо. Тепер насолода від збору пішла. Красоту. Такі в них форми цікаві. Так, кожна різна. От природа, як гарно все придумала. Мабуть, лисички одні з найживописніших грибів. Звісно ж, біляки дуже гарні, бо вони як сказок. А лисички такі дуже різні за формою, тому вони дуже цікаві мені. Так. Комари вирішили таки доїсти мене сьогодні. Так от. Так, трошки збираю. Ой. І переміщуюсь на іншу купочку. Тут така лисичка з товстою ніжкою, але дуже розсипається, тому що дуже волога.
така гарна. Я вже доволі багато назбирала, вже майже є повна корзина. І я ці галявинки ще не повизбирувала всі, котрі знайшла. А я думаю, що скільки можна тут знайти, якщо далі в ліс пройти. Зараз це почищу. Покажу, що назбирала. А ось моя корзиночка. Така. Бачите. Яка вже майже повна. Вже майже повна моя красива корзиночка. Лисичкова краса. Що, йду далі збирати? Пішли дивитися. Так, беру корзиночку. Іду, іду. О, я вже бачу. Та я думаю, ти вже ви бачите. Вже, чесно кажучи, навіть емоцій нема. Але все одно радію. Але тут небагато. Тут кілька штучок. Так, зберу. Так, беру. Ой. Отак. Це ще й розсип. От, кладу свою корзиночку, йду далі. Дивіться, яка гарна лисиця. Вийшло сонечко таке гарне. Іду далі. Шукаю грибочків лисичкових. Так. Класна така в лісі атмосфера. О, лисички. Лисички. Бачите, скільки їх? Клас. Скільки я тут пройшла? Та взагалі нічого не пройшла. І вже є лисички. Купка. А цікаво, якщо я тут корзинку свою лишаю, якщо пройти далі, цієї ж, типа, тут щось на кшталт стежки, чи не знаю, я навіть так то назвати. От. Знайду ще якусь групку. Хочеться ще групку лисичок знайти. Ой. Не бачу. Ой, як шкода. Трошки, да. Бачу. Бачу. Я тільки зійшла зі стежки тої, і одразу побачила. Бачите, що таке карпатський ліс? Це така краса. Оп. Ще лисички. Ось вони, красунькі. А я думаю, що якби я... Так. Я бачу, я не знаю, чи бачите ви, але я трошки помаранчеве бачу. Покажу, я там корзину полишила, бо знаде. Ну нічого. Схоже, за нею якийсь мухомор. Це, мабуть, що їстівний з рожевим всередині. О! А це що, лисички? Ні, це їжовики. Так? Так, це їжовики отак ростуть, бачите, якою, ото такою стежечкою, їжовички ростуть стежечкою, клас, а я туди йшла взагалі, мені здавалося, що це би могли бути лисички, але ні, це їжовики, як мені написали, делікатесний гриб росте такою стежечкою, ось іде. Клас. Все, повертаюсь до своїх лисичок. Буду збирати.
Повернулась до своєї корзиночки вже з розвідки. Так, тепер я розумію, куди мені не треба йти, бо єжовиків я не хочу. Хоч грипи делікатесні, але мені хочеться саме лисичок. Я фанат лисичковий. Я їх просто обожнюю. Лисичка, мабуть, найкорисніший гриб. За єжовики мені писали, що це класний їстівний гриб, що шкода, що я його не беру. Може і так. Але я ще трошки не встигла вивчити це питання. Я ще хочу почитати, подивитися про нього, як готувати. Я ніколи такого не куштувала, нічого. Чи може вірогідність бути, що я чимось його переплутаю? Хоча, чесно кажучи, тільки оце з лисичками, вони хоч трошки схожі, більше ще схожих грибів я не бачила. В общем, коротше, я дізнаюся то все про їжовики, вивчу теорію. О, це класна лисиця. Така в мосі набралася маси. І ця, о, це такі, знаєте, потужні лисички вже дві. Бачите, які гарні. От. Коротше, я то все вивчу і, може, і наважуся з'їсти того їжовика. Подивлюсь, коротше. Це йду далі, збираю. Друзі, дивіться, це те, що я думаю. Я так надіюсь, що це біляк. Це біляк? Чи ні? Ану. Щось і не дуже... Ні, це не біляк. Якась фігня. Я не знаю, що то таке є. Причому такі пластини дивні, як не зовсім такі, як пластини. І білка його їсть. А так хотілося біляка. Ну і ладно. На жаль, на жаль. Але я там вже одним оком побачила найдивовижнішу галявинку. Це моя корзиночка. Вже повна, трошки ще влізе. Так, я її беру і йду. Отут мені здавалось, або то їжовики, або то лисички. Це лисички 100%. Як сюди залізти? О, це лисичка. І он ще повно їх. Ще. Якось я сюди влізу. О, дивіться. Це лисичечки. Зараз я їх всіх заберу. Ру-ру-ру. І, мабуть, не знаю. Не знаю, яке рішення прийняти. Чи йти далі, але це глибоко в ліс треба йти. І збирати ще одну корзину. От, або вже йти додому, тому що вже 16:57, п'ята. Не знаю, ще вийти треба звідси. Коротше, подивлюсь. А може наступного разу вже гарніше підготуватися і прийти вже по повній. Краще буду думати. Ну що, друзі, я вирішила зібрати ще оцю галявинку одну і все на сьогодні. Тому що щось мені здається, що все ж таки буде дощик. Мені не хочеться намокнути. Місце для мене нове. Я прийшла сюди суто інтуїтивно, так знаєте, більш-менш. От. Тому мені ще треба звідси точно вибратись. Я знаю приблизно, в яку сторону йти, але не так, щоб прямо на 100%. Тому я вирішила, що все. Це я назбирала. Мені досить цього. Зняла стрічечку в кінці. Напишіть, як вам більше подобається, з бантиком тим чи без. Як вам симпатичніше дивитись. Ще оті зараз дозбираю. Трошки. І вирішила, що треба серйозно прийти, знаєте, в ці місця за лисичкою, підготуватись, бо я трошки не готова сьогодні прям так
довго ходити, тут треба багато виходити. І мені здається, що я знайду прям дуже класні галявини, котрих ніхто не збирав, ніхто не чіпав. Але вище треба ще декілька кілометрів пройти. От. І тоді вам покажу наступного разу дуже крутезні поляни лисичок. Так я собі надіюся. Так, ось це мій врожайчик сьогодні. Така класна корзиночка. Класний ліс. Я дуже задоволена. Надіюсь, вам сподобалося зі мною гуляти. Поставте, будь ласка, мені лайк, пишіть коментарі. Мені це дуже приємно і дуже допомагає розвиватися нашому україномовному YouTube. Все. Пока-пока. На жаль, все ж таки не встигла вийти до дощу. Тепер буду такою дорогою брудною. Під дощем тіліпатися ще ого-го скільки часу. Ну нічого, все заради грибочків.